Ми це прийняли як надію, як можливість, і так воно вийшло. І ми з усміхом прийшли сюди і з усміхом вертаємося додому. Сьогодні 25-річну Олену Горбатюк з Летичева виписують із Хмельницької обласної лікарні після пересадки нирки. Донором для неї став батько Анатолій. Мене всі підтримали, мене ніхто не збивав, мене ніхто не цей. Це просто чисто моє рішення. В Олени Горбатюк діагностували ниркову недостатність. Вона потребувала діалізу або ж трансплантації, розповідає завідувач відділення урології Олексій Підмурняк. 1 травня після тижня обстежень пацієнтці зробили операцію. Це починається настояща трансплантація. Забор нирки відбувався малоінвазивно, лапароскопічно. Ну, це так виконується в всьому світі, і в нас в тому числі вже виконується лапароскопічно. Потім була підготовка нирки після того, як ми видалили у батька, і пересадка нирки доньці. Все пішло 5 годин. Олена розповідає, одразу відчула покращення. Зараз почуваюся добре. Після операції, я вам скажу, що практично нічого не боліло. І коли ми тільки відключали наркоз пробно, і після того ми навіть не підключали через те, що не боліло нічого, і це, я кажу, це просто якесь чудо. Перед операцією, каже Анатолій, шуткував з донькою і вірив у краще. Я не хвилювався нічим. Я хвилювався, коли їй дуже погано було. Отоді я хвилювався. Побачити батька і поговорити з мамою – це перше, пригадує Олена Горбатюк, що хотіла зробити після операції. Прийшла мама, я дуже була їй рада, бо мама і тато – це найрідніші. Над трансплантацією працювала команда з 12 фахівців обласної лікарні. Операція для жителів України безкоштовна, розповідає лікар Олексій Підмурняк. Це державна програма, яка забезпечує фінансування всього процесу і до обстеження, і рік після трансплантації все це покривається державою. Олена Горбатюк каже, після операції змінилася зсередини і ззовні і стала більше схожа на батька. Перед операцією в мене лице було таке пишечка така через те, що водичка затрималася, а після операції мінус 4 кілограми зійшло з мене. І взагалі змінилися на лиці. Зі слів Олексія Підмурняка, це перша родинна трансплантація нирки в лікарні в цьому році. Перша трансплантація була виконана в 2020 році. Це була трансплантація печінки, коли приїжджали наші колеги з Інституту Шалімова і допомогли виконати трансплантацію печінки. Після цього було ще 4 трансплантації нирки. Останні трансплантації ми вже виконуємо власними силами. Наразі, каже Олексій Підмурняк, на обстеженні перебуває ще людина, якій потрібна пересадка нирки. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.